Підприємець з Первомайського Сергій Бєлік показує своє поле, розповідає на згадку про те, що тут точились бойові дії, залишились уламки снарядів та вирви. Їх треба засипати, це будемо втрачати знову час, гроші. Тут цілу машину треба чорнозему засипати. Збираємо гроші, складаємо спадщиною сімейною, мій отак, от брат, я. Каже, планує засівати поле ярим ячменем. Згадує, під час активних бойових дій уціліли тільки два трактори. Побито, виходить, у нас на даний час три трактора, розбитий і газон. Що могли, вже поврізали на металобрухт. А що у нас залишилося, будемо намагатися щось ремонтувати. Згадує березень 2022 року, коли в населений пункт заїжджали російські війська. Тоді не порозумівся з колишнім керівництвом громади. І ще колишньому голові я пропонував, там стоять плити, я їм пропонував, давайте беремо підйомний кран, от, веземо їх, перекриваємо дорогу. Я їм жертвую над цими плитами, щоб не допустити, щоб вони сюди далі йшли. Вони сказали, їм треба провокувати. Після цього намагався вивезти дружину з дітьми. Ми поїхали, доїхали за село Червоне, там уже стояв блокпост москалів. Я десь півгодини з ними спілкувався, намагався, щоб вони нас пропустили. Я їм пояснював те, що я їх вивозив в Миколаїв і сам повертаюся. Тому що дитина, кажу, захворіла, мені треба вивезти, швидкої немає, ліків немає, нічого немає. Вони відмовилися, вони нас не пропустили. Однак наступна спроба наприкінці березня 2022-го вже була вдалою. Повернувшись в селище в листопаді того ж року, побачив пошкоджені внаслідок російських обстрілів будинок, який вже частково відновили, та магазин, який будували з батьком ще на початку 2000-х. Був прямий приліт в потолок, в стелю, розруйновано, заливали його бетоном і монтували майже 80% даху. Не втрачаємо надію, і далі ми якби намагаємося це все відновити, тому що хочемо далі працювати, і щоб для молоді було щось, і якось з молодь, щоб затримувалося. Починаємо з себе. Нині разом з найманими працівниками відновлює приміщення магазину. Плани ми хочемо відкрити тут дитяче кафе, щоб можна було продавати морозиво, піцу, щоб були діточки тут, мали куточок відпочинку. Бо і так у дітей забрали дитинство із цією клятою війною. Каже, планів багато, оскільки хоче й надалі жити та працювати в рідному Первомайському. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаївщина.